Близько 10:00 військові вийшли на площу, щоб скласти присягу. На прапор! Струнко! Рівняння ліворуч! Складає присягу Софія Гарбарчук. Дівчині 18 років, вона з Волині. Служити буде в Луцьку. Присягаю ніколи не зрадити Україну. Розповідає, працюватиме із ув'язненими. Обов'язки. Працювати з заключними. Водити їх, забирати їх. Дивитися за ними. Возити. Забирати, також привозити до суду. Так захотіла, до іншого не тягнуло і вирішила себе спробувати в цій структурі. Склав присягу і 19-річний Кирило Рябчун із Житомирщини. Хлопець служитиме у Львові, буде охороняти громадський порядок. Щоб був порядок на вулицях, щоб не було розбійників, пияк, наркоманів і порядок, що був на вулицях, взяв. Вітають із складанням присяги Сергія Раковського його батьки. Хлопцю 20 років, він з Миколаєва. Довго йшов, важко було, але все одно емоції сильні, переповнюють. Емоцій дуже багато, словами не передати, це треба пройти. Ми хотіли, щоб він пішов в армію і були багато трудностей. Ну, ми раді, що він зараз служить в армії. Дисциплінує себе. Видно, починає сумувати о сім'ї, цінить. Тобто, видно, що міняється хлопець, син. Заступник командира 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України по роботі з особовим складом Сергій Ховайло каже, що сьогодні складають військову присягу і строковики, і контрактники. В залежності від специфіки тих підрозділів, куди вони будуть розподілені. Це, тобто, буде конвоювання, охорона підсудніх, охорона громадського порядку і підрозділи забезпечення. Військовослужбовці строкової служби в зону проведення операції об'єднаних сил не залучаються. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.